читаешь между слов и по слогам мою любовь, всю любовь. В письме отправлю лето и запахи букета свежих роз, свежих роз. Там вместо фото новых ты очень важных слова для тебя. Всего три слова я тебя люблю. Коротких слова я тебя люблю. Опять и снова я тебя люблю. Я тебя люблю. Тебя люблю. Всего три слова я тебя люблю. Коротких слова я тебя люблю. Вже працюємо. Що, Таня була коли сьогодні? Вже була, да? Моя черга. Ну, добре, тоді. Ой, щось я не можу зрозуміти. Моя черга, я запрошувала музичних гостей. Гостей нема, я є. Не дивлячись на те, що завтра, в неділю, 16 листопада, ми святкуємо наше професійне свято, День телебачення, радіо і мовлення. Я всіх вітаю, і себе в тому числі вітаю. І от на свято, а настрою чомусь нема. І субота вечір, і начебто має бути настрій, настрою нема. Можливо, нема чому? Тому що гостей моїх нема, музикантів, тому що, як кажуть психологи, тільки музика може посприяти тому, аби поліпшити настрій і його підняти і покращити. Я просто в очікуванні. Просто в очікуванні. Де ж мої гості? Може, у режисера запитати, може, вона що знає, де мої гості? Леся, де мої гості? Десь там же вони не пропускають. Перепустки є, а документів немає. Ми чекаємо на музичних гостей. Тож, зміни в студії. Зміни в студії. Тож я вже бачу наших гостей. Заходьте, будь ласка. Сімейство співоче до нас сьогодні завітало. Добрий вечір. Привіт. Ну, мені здається, сам Бог волів, як то кажуть, зробити фото таке. І ви сьогодні, окрім того, що ви наш гість, ви сьогодні ще й на роботі. Так виходить. Так, тож, будь ласка. У нас сьогодні у гостях музична родина Ващуків. От вони прямо так, музично. Заходьте, добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір. Ой, бозіцькі. І малесенькі такі. І ви всі співаєте? Всі співають. Всі співають. Тобто я не помилилася, коли сказала, що співоча родина. Ваша сьогодні задача стоїть, як режисера, ой, дякую тобі, підняти мене настрій. Бачите, діти це зробили якнайкраще. Я думала, це зроблять пісні, а ні. На діти це завжди позитивно, не знаю. Мілавочка, ну. Давай поговоримо трошечки. Давай, погоджуєтеся, а потім пограємося. Домовилися? Домовилися. Ну що ж.
Я вас вітаю зі святом, як і себе сьогодні, в такий день. Дякую, вітаю вас також. До речі, скажіть, будь ласка, а от що ви співаєте? Чим ви сьогодні нам будете спробувати мені піднімати настрій? Я хотів би заспівати пісню, яка називається «Тобі». Це пісня про кохання, пісня про позитивні, важливі емоції, про любов. Ну, сьогодні, мені здається, без любові не можна. Однозначно, так. І не дивлячись, що і час такий, наші, ну, складний, до речі, час такий, і, ну, і взагалі без любові не можна. Любов, мені здається, вона і подовжує життя, і піднімає настрій, і може зробити його і зіпсувати трішечки, якщо можливо кохання, знаєте, тільки з однієї сторони. Ось співоча дитина. Дуже, дуже гіперактивний. Так, да, щось їй тут дуже сподобалось, мабуть. Не, нехай, нехай грається. Пограйся, пограйся. Я думаю, що любов – це те, яким чином ми приходимо в цей світ, тому що батьки любили один одного. І це початок, і це кінець, і це взагалі життя, любов. А скажіть мені, будь ласка, як вам вдається, ну, чи важко взагалі от співочій родині і працювати, і виховувати дітей? Бо, чесно кажучи, працювати над піснями, їх створювати, записувати – це такий дуже копіткий процес, дуже активний процес. І він, ну, не будемо так лукавити, відбирає, ну, чималий час. Не тільки час, чи фінанси. Можливо, і здоров'я. Це те, в що треба вкладати. Треба вкладати себе. От, я дуже вдячний своїй дружині, тому що вона мені дуже допомагає. І підтримує, так? Да? От мені чомусь здається, що без підтримки дуже важко. Однозначно. Так, однозначно. І я достатньо часто подорожу, іноді навіть сам. От, тому... Ну, вона молодець, вона справляється сама. Ну, ви знаєте, дуже багато є в історії відомих музикантів таких історій, що сімейні стосунки не витримували. І графіку гастролі, і, можливо, якихось елементів, які відбуваються там на гастролях. Да? Це і шанувальниці, яких дуже багато, які можуть робити такі вчинки, що інколи дружини, ну дуже важко зрозуміти. Розумієте, тож як ви ставитеся до шанувальниць, які все ж таки, можливо, там і листи пишуть, і телефонують, і, можливо, якісь роблять пропозиції? Був один веселий випадок, коли дівчинка з років 13 приблизно перед концертом я роздавала листівки перед входом, і вона підійшла, подивилась, каже: "Ой, я його так люблю". На фотографії, а потім, коли вона дізналася, що я його дружина, то вона так мене стороною обходила. Ми завжди поруч, довіряємо один одному. Так, і насправді достатньо часто, коли десь відрядження за кордон, то ми їздимо разом. Ми були в Америці, в Європі. Тому... Ну, просто в Європі там також ставиться акцент на цьому, що саме родина, родинні стосунки – це головне, це первичне таке. Так, навіть зараз запрошують там одна країна, щоб я приїхав з концертом ближче до Різдва, і пропонують теж сім'єю. Я кажу, що в мене маленький синочок, маленька дитина, що мені незручно. Ні, ми хочемо, щоб ви були сім'єю і так далі. Ви тільки що дивилися кліп на пісню «Письмо», це пісня про кохання, там основні слова, ви знаєте, дуже часто... Виконуючи цю пісню на концертах, якби виходить так, що її приходиться співати декілька разів. Іноді десь на початку, да? Так, і там такі слова: "Я тебе люблю", всього три слова "Я тебе люблю". І люди вже вивчили під час першого виконання, і вже в кінці вже навіть можна вимикати музику, тому що зал просто співає. Співає разом. Людям подобається, так. І я людям пропоную говорити ці слова якомога частіше, тому що це важливо, і навіть вчора на концерті я теж радив людям говорити ці слова, тому що особливо для жінок дуже важливо чути, що... Жінки ж сприймають інформацію вухами, тому для них взагалі це важливо, це увага. А якщо чоловік каже: "Я тебе кохаю, я тебе люблю, I love you", і дуже багато різними мовами, вона просто розквітає. І ось я навіть цю фразу "Я тебе люблю" познаходив на різних мовах. І от цікаво для вас запитання, як ви думаєте, кохам че? Це якої мови? Чешська? Ні. Болгарська? Польська. Польська. Окей. Тепер тахам бекі. Турецька.
Арабська. Арабська? Так, так, арабська. Ну, ми були близько. А зараз, мабуть, це відомо вже буде. Тіамо. Тіамо. Італійська? Італійська, так, це італійська. Бачите, італійська нам близька. Цікава мова, так, ну, ця країна зараз реально прогресує з кожним роком. Хуаймі. Китай? Так, це Китай. А ось, до речі, турецька. Сіні сівєрум. Упс, сорі, сені сівєрум. Сені. Сені сівєрум. Так, так, так. І зараз та мова, яка мені подобається. Мені дуже сподобався Париж, ми були там десь рік тому. Це ж місто кохання. Дуже цікаве, так, таке романтичне місто і досить вражає, коротше кажучи. Ви з дружиною були? Попереджі? Так, ми були з дружиною. Так, ви освічилися? ЖТМЄ. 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 ЖТМЄ? Є. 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 Ну, такий невеличкий, майстер-клас для чоловіків. Так, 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 так. Так? Щоб вони все ж таки не забували про те, що є поруч жінки, кохані жінки, і вони хочуть, вони мають чути ці слова. Я так для себе записав, думаю, може, в цих країнах, якщо прийдеться виконувати цю пісню, то буду співати не «Я тебе люблю», а ось таким от чином. Тоді, як я вже казала, свято там, де ми є, тоді від вас пісня. Окей, я хочу співати пісню, яка називається «Тобі». Це пісня про кохання. Написав і, до речі, білорус, який взагалі української мови не знає, не спілкується українською мовою, але написав цю пісню, зателефонувавши мені, коли я був разом з дружиною у її батьків, і він мені почав співати її по телефону. Каже, знаєш, я написав пісню, і просто по телефону почав співати, і мені було так цікаво. Українська мова від нього, вона так з таким акцентом звучить, знаєте, як білоруси спілкуються українською. От. І майже не виправляли нічого в словах, він гарно написав слова. Тому я сподіваюся, що вам сподобається. Я напишу твоє ім'я на дверях серця свого. Візьму для цього фарби неба. Скажу тобі багато слів, які ніхто не говорив. Все це твоє, все це для тебе. Бо краще, ніж ти, немає. Бо краще, ніж ти, немає. В світі, в цілому світі. Дорожче, ніж ти, не знаю. Дорожче, ніж ти, не знаю. На планеті, на всій планеті. В думках і мріях разом ми піднімемось над хмарами в країну, де ніхто ще не був. Я напишу тобі пісень, одну на кожен новий день. Вони твої, вони для тебе. Бо краще, ніж ти, немає. Бо краще, ніж ти, немає. В світі, в цілому світі. Дорожче, ніж ти, не знаю. Дорожче, ніж ти, не знаю. На планеті, на всій планеті. Співаємо разом. Ай ти. Все про тебе.
краще, ніж ти, немає в світі, в цілому світі. Дорожче, ніж ти, не знаю, дорожче, ніж ти, не знаю, на планеті, на всій планеті. Бо краще, ніж ти, немає, бо краще, ніж ти, немає в світі, в цілому світі. Дорожче, ніж ти, не знаю, дорожче, ніж ти, не знаю, на планеті, на всій планеті. Такий гарний акцент, такий гарний фінал. Ну що ж, тільки кохання рятує світ. Дякую. Тільки кохання. Я дякую вам, дякую вашій співочій родині, що сьогодні ви завітали до нас у гості в час сови, не дивлячись на те, що пізній вечір, вже пізній час, не тільки сови не сплять. Тому я можу сказати, що, мабуть, ваша сім'я совина. Знаєте, що пізній вечір, пізній час – це завжди якийсь романтичний час. І час, коли народжуються нові ідеї, нові пісні. От. Так що цей час надихає, однозначно. Тоді я вас відпускаю, окей. Щоб ви писали нові пісні. І вже наступного разу чекаємо вас вже з новими піснями і про кохання, і про дружбу, і про жінок. Ми такі добре. Добре, добре, дякую. Дякую за запрошення. Дякую вам. Всього найкращого.